нашому ювілейному концерті не можна не згадати про Миколу Васильовича Сернюка. Людина з великої літери, керівник і організатор, музикант і просто як батько усім своїм хлопцям. Він очолював відділ 26 років, чверть століття. Завдяки йому багато у кого людська доля склалась щасливо. Високе служіння музиці, порядність, чуйність – ось такі риси, прекрасні риси цієї людини. Приємно, що в школі працює його син, продовжувач сімейної династії, який гідний свого імені. Про таке може мріяти будь-який батько. Концерт продовжує учень 5-го класу Максим Гурський, клас викладача Едуарда Сернюка. Ісаак Дунаєвський, пісня «Груші» з кінофільму «Ворота». Концертмейстер Віктор Баранник.